За 2 роки, відколи у Хмельницькому запровадили пілотні соціальні проекти «Безпечний будинок» і «Сусідська варта», правоохоронцям вдалося організувати систему взаємодії з громадою міста. Голови ОСББ організували збори мешканців будинків, де вони є головами, відповідно, за участю поліцейських, де ми провели також спільні такі зібрання, де більшість мешканців тих будинків, де проводилися збори, проголосували за впровадження такого проекту, за дану систему побудови взаємодії з органами поліції. І, відповідно, провели обстеження території проживання цих місць, визначили найбільш уразливі місця, місця ризиків і почали працювати. Інформаційну підтримку проєктів здійснює міжнародна організація IREX. Інформаційну підтримку ми готові надати кожному, хто готовий проявити таку ініціативу. Сусідська варта – це співпраця між поліцією та громадянами. І вона спрямована на співпрацю в таких 3 компонентах – це безпека будинку, безпека території і, власне, безпосередньо комунікація із поліцією. Тому що дуже складно вирішити якісь проблеми безпеки, так, не координуючи свої дії із поліцією. Так само поліція не завжди може допомогти, якщо ви до неї не звертаєтеся. Форум у Хмельницькому об'єднав правоохоронців, представників влади і тих, хто готовий безплатно охороняти громадський порядок. Цього разу вони говорили і про можливість використання для забезпечення безпеки камер відеоспостереження, квадрокоптерів, бодікамер і планшетів, котрі є на озброєнні поліції. Презентували на форумі і стартовий пакет безпеки для тергромад. Відеокамери, відеонагляд, який встановлюється в в'їзді, при виїзді в населеного пункту, в місцях масового скупчення людей і біля адмінбудинків. Можна буде навіть заподіяти якісь небезпеці. Формування громади і порядок Наркаєвицької ОТГ об'єднало 11 добровольців. У нас формування, ми не юристи і ми не поліція, ми просто прості громадяни, які працюють, мають свою роботу і в різних сферах працюють. Тобто, якби вони такі форми поїзди подивитися, навіть десь якогось досвідом обмінятися, це, я вважаю, це дуже корисно. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.